Збройні сили України контратакують ворога у Бахмуті. Про це повідомляє командувач Східного угрупування військ генерал-полковник Олександр Сирський. Він побував у районах бойових дій на Лиманському та Бахмутському напрямках, заслухав командирів та проаналізував оперативну обстановку. На Бахмутському напрямку ситуація залишається напруженою. Тривають важкі бої. У декількох приміських населених пунктах Бахмута наступальні дії ворога зазнали невдач, зазначив Сирський. Він додав, що ворог не полишає мету оточити Бахмут і використовує для цього всі можливі сили та засоби, тотально знищуючи місто. За словами Сирського, українські бійці здійснюють у Бахмуті не лише оборонні дії, але й активно контратакують. Це дає можливість протягом декількох місяців стримувати наступ ворога та не збільшувати фронт на цьому напрямку, знищувати найкращі підрозділи противника та вигравати час.